сьогодні буде відбуватися таке навчальне заняття зі студентами Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки в плані навчання їх діям і правильній поведінці в разі виникнення різних надзвичайних ситуацій. Якщо ви почули якісь такі несподівані шерхи, якісь шорхи, якісь несподівані взриви, ось, і починається артилерійські порти, то звісно найкраще шукати такі спеціальні місця для укриття. Спеціально облаштованих місць для захисту в нашому місці знаходиться лише 93. Вмістити вони можуть у нас у межах понад 30 тисяч людей. Якщо ми знаходимося на вулиці, і почався раптовий артилерійський обстріл, ну, в першу чергу треба все-таки шукати якесь чи затримання, чи якесь укриття. Ось це може бути високий паркан, це може бути ріг будинку, це може бути широка труба водостоку, це може бути і воронка, яка залишилася від попередніх вибухів, кажуть, що два рази снаряд в одне те саме місце не потрапляє. Ось, тобто дуже добре ховатися в будівлях старої забудови, це колишні ці польські будинки, яких товсті міцні стіни, які капітальні підвали. Самі такого спокою відносно небезпеки, тому у нас ще немає такого загостреного відчуття небезпеки.